питання у мене через те, що я вам сказав. Можливо, не знайдений цей замовник, тому що він сам частина системи. Можливо, той, хто розслідує, той і замовляє. Іноді. От мені здається, що ми підходимо до того, що не дивлячись на всі наші різниці всі в політичних поглядах, у відносинах, особистих в тому числі, ми знову підходимо до того, що проти нас та стара, корумпована, феодальна система, яка була до 14-го року в Україні. Ми всі нарешті можемо задати питання, чи змінилася ця система з 14-го року по сьогодні. На жаль, я думаю, що для багатьох відповідь буде ні. Ні, феодальне князівство, як області, райони, маленькі містечка по всій Україні, вони можливі, вони є, і вони стали теж частиною нинішньої системи влади. І от ми прийшли, власне, сьогодні під МВС, щоб задати, власне, багато питань, але головне. Головне питання, хто замовив вбивство Каті Гандзюки. І взагалі, хто замовляє напади на активістів по всій Україні. І чому тільки смерть Катерини Гандзюк стала приводом, що сьогодні президент на це звернув увагу. Тільки сьогодні президент України побачив цю проблему. До цього цю проблему бачили всі дипломатичні посольства. До цього цю проблему бачили багато політиків, багато людей творчих. Але президент цього не бачив. І тому, на мій погляд, те, що відбувалося, і насправді смерть Каті, вона можлива частково і вина президента. І частково вина генерального прокурора, який, власне, здійснив процесуальний нагляд за розслідуваннями цих побиттів та вбивств же. Де реакція? Чому генеральний прокурор виходить на прес-конференцію декілька днів тому і каже, що жодного замовника? Друзі, я вибачаюсь, це резонансні випадки по всій Україні. Жодного замовника – це вирок цій так званій правоохоронній системі, на мій погляд. І тому я ще раз хочу вам подякувати. Я ще раз хочу виразити свої співчуття всім близьким, рідним, друзям Катерини. Сподіваюсь, що більше таких приводів для наших зустрічей не буде. Але всі ми повинні готуватися. Тому що ця система, на жаль, існує до сих пір. І вона вбиває. Вбиває всіх активних людей, яким небайдужа Україна. Дякую. Всім привіт, друзі. Мені не дуже дозволяють багато говорити, тому я не буду говорити дуже багато. По-перше, я хочу подякувати вам всім за те, що я жива. І хочу подякувати вам всім за ваші хороші слова. Вони дуже мотивують. Хочу подякувати за погані слова, вони насправді мотивують ще більше вийти з лікарні, якомога швидше. Так, я знаю, що я виглядаю зараз погано, але принаймні мене лікують, і мене лікують дуже добре українські лікарі. І я точно знаю, що я виглядаю зараз набагато краще, ніж виглядають в Україні справедливість і правосуддя. Тому що їх сьогодні не лікує ніхто. Мені дуже важко, і мені важко навіть насправді записувати це звернення, але це набагато простіше, ніж нашій країні перетравлювати всю цю величезну кількість регіоналів, сепаратистів та мусорів, яку вона має сьогодні перетравити для того, аби хоч якось вижити. І я навіть не про те, що я досі не знаю імені замовника нападу на мене. Я про те, що Гандзюк – це не просто прізвище. Це прізвище в ряду 40 інших таких самих прізвищ нападів, яких сталося за останній рік. За останній рік в Україні сталося 40 нападів на громадських активістів, замовники жодного з яких не були названі. Половина цього списку, найгірше і що найбільше мене жахає, це особисто відомі мені люди. Інших я не знаю, але тим не менш кількість це просто вражає. Напад на Устименка – не розкрито. Напад на Булаха – не розкрито. Три напади на Стерненка – жоден з яких не розкритий. Десятки прізвищ – нуль замовників. Лісічкін, Сторожук, Пилипчук,
Бодіченко, Бочко, Шабунін, Кузаков, Козьма, Мокриков, Філіпас. Більше 40 нападів за останній рік. Хто замовив усіх цих людей? Хто покриває замовників? Чому така кількість розслідувань саботується? Чому ми маємо терпіти, поки найактивніших з нас вбивають та калічать? Чому ми заохочуємо людей до громадської діяльності, але не можемо їх захистити? Хто замовив всіх цих людей? Хто покриває їх замовників? Чому така кількість розслідувань саботується? І чому ми мовчки маємо спостерігати і терпіти, поки найактивніших з нас калічать та вбивають? Відколи це стало нормою? Біда в тому, що всі ці питання стали риторичними. Але я вірю, що всі винні будуть знайдені, покарані і засуджені. І що кожен із нас буде вільним і не буде мати в серці страху. Увидела новость о том, что Кати больше нет. Это очень было эмоциональное состояние, и слез было сложно сдержать, потому что молодая девушка, ну, вообще такие люди, как Катя, это будущее нашей страны. Это люди, которым не все равно на то, что происходит в нашей стране. И в связи с этим, когда я шла сюда, у меня был вопрос к нашим правоохранительным органам. Извините, может, не очень корректно, но... Это так. Ребята, как у вас дела? Ребята, кто из вас возьмет на себя ответственность, выйдет и скажет, если это преступление не будет раскрыто, я уйду в отставку. Вот хочется услышать такие заявления. Почему 50 нападений, больше чем 50 нападений на активистов, и они до сих пор не расследованы? Почему? Ребята, может стоит задуматься, что не ту профессию вы выбрали? Может стоит задуматься о том, что пора пойти в отставку? Или как? Арсен Аваков, а у вас как дела? Как вам спится в эту воскресную ночь и будет спаться дальше, когда в нашей стране нападают на активистов, когда у нас убивают людей, они умирают, и вы ничего не можете с этим сделать? Может быть, стоит тоже пойти в отставку? Или как? Или как это делают в наших европейских странах, продвинутых? Как это делают? Я не хочу жить в стране, где президенту все равно, и когда он реагирует на нападение активистов, только когда они умирают. Я не хочу жить в такой стране, но я буду здесь жить. Я буду бороться за то, чтобы мы все не жили в такой стране с такими представителями и правоохранительной системы, и власти. А тем, кто напал на Катю, и тем, кто это совершил, у меня не находится просто слов, как их назвать. Но я думаю, каждый в душе произносит эти слова, и я вам хочу сказать, будьте уверены, что колесо фортуны... К вам вернется, и правосудие вернется. Ради чего вы убили молодого человека такого, который был полон сил, надежд и веры в нашу страну? Вы убили наше будущее. Тем самым вы убили себя. Я думаю, что это вам вердикт. Я очень надеюсь, что наши молитвы принесут спокойствие душе Кати, Царству Небесному. Мне очень сложно сейчас. Кому-либо другому, кто бы взял сейчас микрофон, на самом деле очень сложно что-либо рассуждать по этому поводу и делать какие-либо комментарии, а также делать какие-либо заявления. Я хочу лишь отметить то, что сейчас происходит расправа над теми людьми, небольшой частью тех людей, которые все еще с 2014 года борются за ту идею, друзья мои, которую у нас украли, и которую рейдернули, которую забрали, и которую всячески пытаются оправдать теми людьми, которые лояльно относятся к той системе, в которой мы с вами сейчас находимся. Поэтому... Для нас ответ с вами уже давно ясен. Мы не должны задавать никаких вопросов, кто виноват, кто должен за это отвечать. Мы прекрасно знаем, что за это должны отвечать те люди, которые у верхушки этой системы, которые за все это время абсолютно ничего не сделали для того, чтобы эту систему побороть. Мы видим,
постоянно одни лишь отговорки. Мы видим исключительно только борьбу против тех людей, которые все еще ту идею отстаивают, ради которой в 2014 году люди привели к власти Порошенко, Авакова, Луценко, которые после того, как прийти к власти, абсолютно не выполнили абсолютно никаких запросов общества. Ни один регионал не сидит. Пятая колонна существует в Украине, Медведчук, существует Новинский. Они вместе работают, вместе делят сферы влияния. А Херсон, где Катерина была активным участником Евромайдана, на него имела большие аппетиты Россия. Так же и мы, где мы находимся? Мы находимся в Харькове. И наши с вами активисты, мы с вами, находимся наравне в той опасности, при которой находилась Катерина. Мы с вами все здесь виноваты за то, что такое происходит. Потому что, когда мы проглатываем все такие ситуации, они видят, нет абсолютно никакой реакции. Мы можем делать еще больше и больше, мы все больше можем узурпировать эту власть. Поэтому, друзья, пока мы с вами не активизируемся, дальше будет только хуже. И не важно, у кого здесь какие политические предпочтения. Абсолютно не важно, когда происходят такие вещи. Слава Украине! Героям слава! Б'ють вікна активістам. Мені особисто підпалили автомобіль за те, що я разом з вами в 14-му році, в 15-му допомагали армії, захищали цю ОДА від тітушок і від усієї нечисті, яка напала в той час на Україну. Також ось є воїн АТО, який служив, захищаючи нашу територіальну цінність 4 роки. Йому за це, що він мені допомагає, розробили руку. Щось робиться не так в цій країні, шановні. Мабуть, дійсно, кажуть хлопці, треба об'єднуватися, мабуть, треба і нам уже більше радикально до цієї влади, до цих правоохоронних органів віднутися. Скільки можна? Нас знищують, запам'ятайте, нас знищують. Вибачте, але це дуже прикро. Ті люди, які цю державу хочуть відновити, а їх убивають. Слава Україні! Я сам ветеран АТО і столкнувся точно з такою ж ситуацією, як Катя. Только щастя, що я залишився живий. Ви подивіться, в нашій країні більше 50 випадків нападу на активістів. Хоч хтось покараний, а ніхто не покараний. За цим стоїть дійсно наша влада. І хто б що не казав, наша влада буде знищувати патріотів. Я не розумію, чому ті патріоти, ті ветерани АТО, які прийшли пекла українсько-російської війни, сидять вдома і нічого не роблять. Хлопці, вставайте, пора виходити. Нас будуть знищувати. По одному нас знищать. Ми нація, ми повинні триматися один одного. Якщо ми не будемо так триматися, нас просто знищать. Так як Катю знищили, так як знищують всіх активістів, волонтерів і патріотів України. Я особисто не знала Катю, але я знаю досить багато активістів, і я впевнена, що знаю її через, мабуть, одне рукопожаття, що якби не цей жах, ми могли б познайомитися одного дня, порозмовляти про якісь спільні проекти чи щось таке. І те, про що я думаю весь день сьогодні, це хто наступний. Бо ми розуміємо, що це не випадковість, і що Катя не єдина активістка, на яку вчинено напад. Більш ніж 50 активістів постраждали цього року, і жодний випадок не був розслідуваний. Ми знаємо, що вбито Павла Шеремета, і досі невідомо, хто це зробив. Ми знаємо, що під Новий рік вбито правозахисницю Ірину Ноздровську, і теж справа ця, вона не здвинулася з міста з тих часів. Рік тому вбила Аміну Окуєву, і теж ми нічого не знаємо про те, як це трапилось, чому це трапилось і хто це зробив. І усі
усі люди, які щось роблять зараз, політичні активісти, соціальні активісти, я скажу це вголос, хоча це може когось засмутить, ЛГБТК-активисти, зазнають величезного ризику того, що вони будуть наступні. Так, дуже важливо розслідувати, хто вбив Катю. І ті, хто її замовив, мають сидіти. Але те питання, яке мене хвилює сьогодні, це як зробити так, щоб цей напад був останній, або хоча б останній успішний. Як зробити так, щоб більше ніхто з активістів не загинув через те, що наша влада не може забезпечити безпеку тих людей, які хочуть щось зробити у свій вільний час, тому що вони хочуть змінити цю страну, тому що вони хочуть жити краще. І я думаю, що в кожного з вас, хто тут стоїть, є хтось близький, про кого ви сьогодні думаєте, що він може бути наступним. Так само, як я сьогодні весь день думаю про своїх знайомих та друзів, та людей, з якими я співпрацюю, і мені страшно, що я побачу їх облитими, або вбитими, або ще якось їм завдадуть шкоди завтра, чи через місяць, чи через півроку. І я хочу, щоб цього не сталося. І я хочу зрозуміти, що ми можемо зробити, щоб цього не сталося. Щоб це ніколи більше не повторювалось. Добрий вечір, друзі, хоча насправді цей вечір навряд чи є добрим. І перш за все хотів подякувати всім тим, хто тут зібрався. Дійсно, досить багато людей, як для такого часу, для такої погоди, як для вихідного дня. І, власне, зібралося буквально за декілька годин. Все це показує, ви знаєте, насправді, що ну, ми розуміємо, що те, що зараз відбувається, воно відбувається не так. І воно відбувається зовсім не так, як би ми того хотіли і як би ми того бачили. Можливо, проблема в тому, що на певному етапі ми просто заспокоїлися і вирішили, що того основного там Януковича погнали, а все решта якось піде нормально, ми здобудемо, переможемо і так далі. Але питання в тому, що Януковича погнали, а в кожному кабінеті, в тому числі от у тій будівлі, яка знаходиться за моєю спиною, сидять ще десятки таких маленьких Януковичів. І тут неправильно казати, що вони не здатні чи не можуть. Вибачте, кришувати гральний бізнес вони можуть, і вони здатні. І ми можемо подивитися, скільки зараз по місту є відповідних там точок, які під національну лотерею чи ще ж якось працюють. Інше питання, на кого вони працюють і хто від цього одержує гроші. Кришувати наркоторгівлю і всі ці закладки, аптеки і так далі, вони теж можуть. І спробуйте тільки на когось наїхати, відразу приїжджає поліція, відразу починається з'ясування стосунків і так далі. Будь-який нелегальний бандитський бізнес вони можуть кришувати і вони з цим справляються. А коли питання стає щодо розслідування, то вони завжди кажуть, на особливому контролі, вживаються всі заходи і так далі, а насправді тут вони абсолютно не спроможні. Якщо брати ситуацію з Катею Гандзюк, то ситуація є показова. Чому? Тому що саме в себе в Херсоні вона воювала з тим самим ментовським, чи навіть правильно вже казати, мусорським безпреділом, який сьогодні панує у всій нашій країні. І саме цей мусорський безпреділ, він призводить до того, що активісти, вони катуються, на них здійснюються напади і так далі. І все це залишається нерозслідуваним. Чому? Тому що розслідувати, виходить, мають ті люди, які безпосередньо до всього цього причетні. І що ми від них хочемо? Щоб одна рука била, а інша рука ту руку карала? Ці люди, які тут сидять, які сидять у Києві, вони довели, що вони абсолютно не для того туди заходили. Вони туди заходили виключно для того, щоб займатися своїми приватними інтересами і, вибачте, заробляти гроші. І я переконаний, що зараз є найважливіше завдання – це очистити країну, вибачте, від цих мусорів. Тому що ті, хто там сидять, є така досить брутальна говірка, але сьогодні вона правдива, що це не є люди. Це хто завгодно, перевертні в погонах і так далі, але ці мусора – це не люди.
І якщо ми не будемо про це говорити в голос, якщо ми будемо стримуватися, шукати політкоректних виразів і так далі, то нам, вибачте, нічого, крім збиратися на ці поминальні заходи, більше нічого нам не залишиться. І ми маємо вимагати, щоб не тільки були покарані, а всі ті люди, які зараз є в системі, які займаються бандитизмом і кришуванням виключно і не спроможні працювати, щоб всі ці люди пішли. І лише так, лише вичившивши всю цю гнилу систему, ми можемо забезпечити і ми можемо створити передумови для того, щоб у нас у цій державі з'явилося майбутнє. Але поки що, вибачте, з цими нелюдями у нас цього майбутнього немає. Всім дуже дякую за те, що прийшли. І насправді дуже важко, тому що ми звикли до того, що за ці роки ми втрачаємо найкращих. Ми втрачаємо найкращих на війні, ми втрачаємо найкращих тут, в тилу. Але виключно ми є тими, хто може все це зупинити. Слава Україні! Герої не вмирають! Героям слава! 87%. Я не пам'ятаю, скільки процентів СБУшників перейшли у Донецьк. І у мене питання, що було б з СБУ у Харкові, якби тут була така ситуація, як у Криму або в Донецьку? Мабуть, та ж сама, ось мені підказують. Ну, а що ви хочете? Я сюди вийшла для того, щоб повідомити, що ось я, пані Наталя, волонтер, шпитальний волонтер, волонтер батальйону Кульчицького. У мене троє діток. Вся держава нас не захистить. Зараз з нами те ж саме, що з Катєю, тільки іншими способами. Я знаю тих, хто це робить з моєю сім'єю. Це рештки оплоту і дехто комуністична партія. І що з того, що я казала про це комусь з моїх друзів з Євромайдану? Ніхто нічого зробити не може. І зараз я не думаю, щоб хтось із вас мог захистити мою сім'ю. Але якщо така вже справа, що ми розмовляємо про це, то давайте щось робити. Я хоча б повідомлю, що моя родина в опасності. Я маленький волонтер харківський в шпиталі. Я ще хочу, мабуть, замітити, ми починаємо звикати за 5 років війни, ми починаємо звикати до убитих. Ми починаємо звикати до того, що нас тероризують. Ми починаємо звикати, що активістів вбивають. Ми починаємо звикати до того, що ми заморилися. Ми заморилися вже, мабуть, більшість з нас психологічно, морально, що той 14-й рік, він не приніс тих сподівань, які ми могли би очікувати на сьогоднішній день. І мало-помало, хотіли ми цього, не хотіли, боїмося, не боїмося, але нас будуть знищувати помаленьку. Ви знаєте, я дуже рідко виходжу, просто у кожного своя, свій напрям, своє служіння Богу, суспільству, людям. Але останній болючий випадок і те, що справді за останній рік 50 активних активістів, які вже виснажуються, замурюються, їх вбивають. Ми різні за політичними впевненнями. Ми є членами різних політичних громадських рухів. У нас є різні життєві суспільні погляди. Але, мабуть, все-таки треба виходити побільше частіше на мітинги, на пікети. Як би нам би це не було складно, тяжко, бо нас будуть один за одним ламати, вбивати, тритирувати, знищувати. Тяжко, складно. Ми різні, і це закономірність. І це нормально, бо ми європейська держава, демократична держава. В демократичній державі мають бути різні погляди, різні люди з різним баченням. А коли активних активістів, яких все менше небайдужості, але все більше байдужості знищують, ми повинні підтримати один одного. Слава Україні! Ми вшануємо пам'ять Катя та покладемо свічки. Дякую. Дякую всім, хто прийшов.